На Вінниччині міліціонери викрили підпільну гуральню. 40-річний чоловік виробляв горілку просто у себе вдома. З нехитрим процесом справлявся самотужки. Розбавляв спирт із водою та додавав смакові домішки. Фальсифікат зберігав у пластикових діжках та перепродував по районах області. Всього під час обшуку міліція вилучила в нього понад 70 літрів чистого спирту та майже 200 вже готової горілки. Все обладнання для виготовлення фальсифікової горілки та матеріали, які були використані для її виготовлення, на сьогоднішній день вилучені та направлені на дослідження в НДКЦ. В ході проведення дослідження буде визначена її небезпечність для життя громадян. Наразі відкрите кримінальне провадження. Порушникові загрожує штраф понад 30 тисяч гривень.